Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск середи, 27 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Зробити перерахунок споживачам до 5 квітня, починаючи від жовтня 2018 року, зобов'язала ПАТ «Хмельницькгаз». Крім цього, товариство оштрафувало на 850 тисяч гривень. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Санкції накладено за невиконання рішення про заборону до нарахувань у платіжках за газ і порушення ліцензійних умов. У ПАТ «Хмельницькгаз» рішення комісії не коментують. За словами офіційної особи, яка не захотіла називатися, завтра у товариства відбудеться з цього приводу прес-конференція. А далі в нашому випуску ви побачите. Ведмедів з парку Чекма на Хмельницькому передадуть до реабілітаційного центру у Львівську область. У Старій Синяві відкрили оновлене відділення державної реєстрації актів цивільного стану. Визначилися призери першого юнацького футзального турніру пам'яті Героя України кібера Івана Зубкова в Хмельницькому. Двох ведмедів із зоокуточку Хмельницького парку Чекмана передадуть до реабілітаційного центру Львівську область. Про це нам повідомив директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. За його словами, відповідне рішення прийняли місцеві депутати на сесії міської ради. Більше дивіться в сюжеті. В зоокуточку проживає 140 тварин різних видів. Серед них троє ведмедів, двоє дорослих та одна дворічна ведмежа Балу. До 3 років бурі ведмеді вважаються дітьми та зимою не сплять, розповідає доглядальник тварин Тарас Бойко. Із дорослої пари ведмедів прокинулись не всі. На даний час прокинулась тільки медведиця Аліса. Медвідь Тимофій ще якби в'ялий, часто виходить їсть, але ще якби не покидає свою берлогу. Ще він, коли от приморозки чи холодно, то він ще навіть не виходить їсти. Ведмедицю у Хмельницький привезли із цирку 21 рік тому. Аліса погано бачить, можна сказати, взагалі не бачить. Віки вже їй більше 30-35 років. Згідно проекту рішення Хмельницької міськради, бурих із зоокуточка передадуть благодійному фонду «Міжнародна організація Лоренса Ентоні» в місто Самбір. У проєкті зазначено, що передача тварин буде безоплатною. Поїде двоє медведів – Аліса і Тимофій. Балу лишиться на зоокутку. Поїдуть в Львівську область, в реабілітаційний центр. Вони ще повернуться до вас, чи вже ні? Вже ні. Директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук прокоментував ситуацію з перевезенням ведмедів телефоном. Каже, перевезуть їх до притулку благодійного фонду, коли після зимової сплячки прокинеться ведмідь Тимофій. Для транспортування великих тварин на довгих відстанях потрібен спеціально облаштований автомобіль, розповідає головний лікар Хмельницької держведлікарні Кирило Чумаков. Тварини – представники дикої фауни. Тварина транспортується під транквілізатор. Спочатку робиться клінічний огляд тварини. Лікар приділяє, чи можна колоти транквілізатор, чи не можна колоти транквілізатор. Слідчі по стану здоров'я, стану серцево-судинної системи. Кирило Чумаков додає, супроводжувати тварин має доглядач та ветеринарний лікар. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Оновлення відділення державної реєстрації актів цивільного стану відкрили сьогодні в Старій Синяві. На ремонт приміщення витратили 70 тисяч гривень з фонду юстиції області. Це гроші, які були зароблені через надання платних послуг населенню. Про це розповів начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. На відкритті побувала й наша знімальна група. Відтепер новий рад знаходиться в одному приміщенні з центром надання адміністративних послуг, каже керівник ЦНАПу Наталія Куцоконь. Рад у нас працює вже давно, але територіально був віддалений від центру. Ми досить довго чекали на те, щоб він територіально наблизився і стало зручно і комфортно працювати. В цьому приміщенні раніше розташовувався центр надання адміністративних послуг районної державної адміністрації. Цей центр припинив свою діяльність і відкрито в нас громаді. У нас створилася об'єднана територіальна громада, і тому ви бачите, що у нас відкрили сучасний великий центр. На Хмельниччині діє 18 районних, 3 міськрайонних та 2 міських управління державної реєстрації актів цивільного стану. Про це розповів начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Має перейти до сучасного європейського типу надання послуги також в органах ДРАЦ. І те, що зараз є функція об'єднання всіх адмінпослуг в одному приміщенні, саме на базі Старої Синяви, на базі цього великого приміщення ЦНАПу, як на мене, це дуже гарним прикладом є для всієї області, і ми будемо продовжувати обов'язково цю діяльність в
кожному районному центрі на ближчі 2-3 роки ми зможемо це зробити, реалізувати. У оновленому ДРАЦі планують запровадити систему надання безкоштовної правової допомоги для жителів ОТГ. Про це розповів присутній на відкритті установи радник міністра юстиції Ігор Алексєєв. Ми завершили проведення ремонту, перевели управління реєстрації актів цивільного стану в це приміщення. Управління юстиції також забезпечує надання безкоштовної правової допомоги через відповідні центри. Ця система вже працює. Єдине, що була мова, щоб відповідні працівники знаходилися так само тут. Леся Боровець, Вероніка Лефар. Новини Поділяцентр. Дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинула людина, сталася сьогодні вранці в Ярмолинецькому районі. Про це повідомив старший інспектор управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, ДТП сталося поблизу села Солопківці. На трасі Житомир-Чернівці зіткнулися дві автівки. Водій легковика ВАЗ, не врахувавши погодних умов, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії від отриманих травм чоловік помер на місці. Перший футзальний юнацький турнір «Меморіал» героя України кіборга Івана Зубкова сьогодні завершився в Хмельницькому. Грали 12 юнацьких команд двох вікових груп – 2010 року народження та 2011-го. У старшій віковій групі перемогла команда Хмельницької першої спортивної школи, у молодшій – фортеця 1 Кам'янця-Подільського. Більше про започаткований цього року турнір дивіться в сюжеті. Турнір новий для хмельницьких футболістів. Його започаткували 3 дні тому, каже співорганізатор змагань футбольний тренер Олександр Бондар. Є велика кількість учасників АТО, але не так багато героїв України. Іван Іванович Зубков – це людина, яка віддала своє життя за нашу державу. Він загинув в Донецькому аеропорту. І ще вони з дитячих років формувалися як патріоти держави. Сьогодні заключний день турніру. Серед юнаків 2010 року народження відбулося 3 зустрічі. Першими грають хмельницькі команди «Новатор» та дитячо-юнацький центр «Іскра». «Новаторці» в салатових майках. Вони перемагають у цьому матчі з рахунком 7-2. У другому матчі «Хмельницьке Поділля» грає проти «Спортлідера Плюс». Переможці визначилися в другому таймі. Після нічиї 1-1 переможного гола забиває гравець «Спортлідера» 2-1. За правилами турніру всі команди мають зіграти одна з одною. Тож зараз на полі 2 Кам'янець-Подільські команди – «Фортеця-1» та «Фортеця-2». «Фортеця-1» і її гравці у блакитній формі претендують на лідерство. «Фортеця-1» – там більш такі вже досвідчені гравці. Вони вже і на чемпіонаті України пограли серед дітей свого відповідного віку. І вони впродовж турніру, ми зіграли 4 гри, і вони отримали 4 свої виграші. Інша фортеця, вони там трошки, віковий рік в них менший, вони ще адаптуються до всього. Це дербі завершилося перемогою фортеці 1 з рахунком 7-3. Ми просто ще піддавалися нашій команді, щоб вона теж забила, щоб вона не ображалась. Жалко, шкода. Ну нічого, переживуй. Друге місце в віковій групі 2010 року народження посіла хмельницька команда «Спортлідер Плюс» або ж «Сокіл». На третьому місці – хмельницький клуб «Поділля». У молодшій віковій групі перемогла команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У нас було за 3 дні 5 ігор, і ми виграли 3 гри. Друге місце в гравців Хмельницької ДЮСШ-2. ДЮСШ-1? Ну ми в неї нічию і зіграли. Бронзовими призерами стали футболісти хмельницького клубу «Поділля». Суддя змагань, співорганізатор турніру Олександр Бондар каже, турнір товариський, його підсумки на жодні рейтинги не впливають, діти набувають тут практики. В такому віці важко. Вони один турнір виграє одна команда, інший турнір виграє інша команда, між собою. Професійний футбол починається з такого віку, і тому такий вік ми запросили. За словами Олександра Бондаря, турнір започаткували спільно Центр допомоги учасникам АТО, Нацполіція та спортивні клуби Хмельницького. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. Фінальні змагання першого міського турніру з настільних ігор відбулися у Хмельницькому підлітковому клубі «Індіго». Про це повідомила методист міського центру Мар'яна Пестонюк. За її словами, участь у змаганнях взяли 25 фіналістів. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменно. Дякую.
На фінальному турнірі було 25 фіналістів, 5 відбіркових турнірів, каже методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестанюк. Дітки отримали надзвичайне задоволення, також на кожній грі було визначено переможця, і всю гри вони отримали солодкі подарунки міського центру, а також ігри. На турнірі діти грали дві гри – «Скреблі» і «Вега». Переможець гри «Вега» Ігор Іванов каже, що підготувався до турніру, грав з батьками і друзями. Я граю вдома з сім'єю і так, Володимир Савчук говорить, що настільні ігри розвивають комунікаційні здібності і збільшують словниковий запас. Я грав ігру «Скребл», там правила скласти, як найбільше слів, і ці слова зараховують очки. Чим більше очків, тим краще. Вона розвиває словниковий запас. В ній можна пізнати багато нових слів та їх значення. Методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестанюк каже, що надалі планують проводити подібні заходи, щоб діти менше часу проводили за комп'ютерами. Їм потрібно якось розвиватися інтелектуально, щоб вони більше спілкувалися з дітьми. Основна ціль – це показати дітям, що і настільні ігри, вони є цікавими, вони є для них захоплюючі. І дух змагання, що в них був, вони змагаються, вони знайомляться так само. Андрій Гумений, Вероніка Лафар, новини Поділяцентр. Стартували обласні спортивні ігри студентів коледжів, повідомляє начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. У програмі спортивних ігор – баскетбол 3x3, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Розпочалися обласні спортивні ігри з волейболу. Першими змагалися дівчата. Фотографії зі змагань нам надали їх організатори. До фіналу вийшли 4 команди, призові місця у підсумку розподілилися так. Переможцями стали студентки Хмельницького торговельно-економічного коледжу, Київського торговельно-економічного університету. На другому місці – команда Хмельницького базового медичного коледжу. На третьому – студентки Чемеровецького медичного коледжу. Сьогодні змагалися юнаки. У підсумку перемогла команда Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету Львівська політехніка. На другому місці – студенти Чемеровецького медичного коледжу, на третьому – Хмельницького торговельно-економічного коледжу, Київського торговельно-економічного університету. Завтра студенти, учасники обласних спортивних ігор, гратимуть у футзал. Наш випуск на цьому завершено, і я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!